В Олевську відбувся всеукраїнський фестиваль «Олевська республіка», в рамках якого Олевська міська рада разом з громадською організацією «Спілка учасників АТО Олевського району» організували табір стежками Тараса Бульби-Боровця. Протягом 2 днів юнаки та дівчата жили в польових умовах, змагалися в спортивному орієнтуванні, проводили дискусії на історичну тематику та співали українських пісень. Народний депутат Сергій Пашинський підтримав патріотичний рух юних олевчан та відзначив переможців конкурсу спортивними пневматичними рушницями. Наші воїни і наші предки воювали тільки ради одного, щоб в нас була багата процвітаюча Україна і щоб ви були такі завжди усміхнені, веселі, прекрасні, щоб у вас гарно склалося життя, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні, щоб ваші родини процвітали. Ви просто молодці. Це в кожній школі буде. І на наступний рік обов'язково зробимо ще й із стрілецької зброї змагання. Готові? Вітаю. Фестиваль об'єднав собі чимало хлопців та дівчат, які із задоволенням покращували свої знання з історії, брали участь в різних конкурсах, змагалися на смугах перешкод. Міський голова Олевська Олег Омальчук переконаний, що такі заходи просто необхідні. Це дуже важливо для патріотичного виховання, це дуже важливо для того, що ми відновлюємо історичну справедливість. І я думаю, такі всі речі, вони згуртовують нас. Сьогодні ви бачили, скільки дітей, бачили їхні задоволені обличчя. І я думаю, це варто для того працювати, щоб діти виховувались в патріотичному вихованні. Усіх учасників фестивалю було відзначено грамотами та подяками. Враження дуже приємні, тому що перший раз, це незнайомо, дуже сподобалося. Хто ж такий Тарас Боровець? Він був як головнокомандуючий, боровся за право свободи України. Чи потрібні такі фестивалі? Так, дуже потрібні, розвиває молодь і дуже заінтересовує. Більше розвивати потрібні такі фестивалі. Такі заходи дуже важливо проводити, особливо для нас, для молоді, тому що це є невід'ємною частиною патріотичного виховання, що є дуже важливим в наш час. Тарас Боровець – це історична особа, яка боролася за вільну і незалежну Україну. Це його була основна мета. І ми його нащадки, ми маємо рівнятися на нього. Незважаючи на те, що фестиваль завершився, та вражень від нього у юнаків та дівчат залишиться ще надовго.